Оце ось поморозило. Оце б скільки ягод було отаких. Це ось накрили, успіли агроволокном, спасли. Якби не накрили, тут нічого б не було. Два мороза було, 5-10 травня. До мінус 4 десь. Квітень був теплий, і вона стартанула дуже швидко. 3 роки йому цьому кущу. Ой, бачите, які кабанчики. Більше 30 років вже. Було колись багато клубники, зараз оце все, що залишилось. Це ранні сорта. У мене середніх немає, повиводив усі. Колись і пізні були. Оце 3 сорти оставили і фати. Отут сфотографуйте. І оце вона от з тої сторони там взагалі обліплена. Де взагалі продаєте? На ринках. Двічі виїжджав я. Раніше як були об'єми, 300 кілограм вибрав і повіз на Донбас або в Харків. А зараз що ж тут везти? Городяни вони ж не вирощують, купляють непогано. Ціна поки місь радує нас. Хороша ціна. У суботу була 140, отакий торгував. Чуть менше 100. Я думаю, в цьому році не буде дешево. То, що вимерзло багато. І багато побросали займатися цим. Пробуйте, мужчина, сладенька, вкусна. Сейчас начинается она сладенькая, потому что солнышко вышло уже хорошо. До этого была более кислая. Каждый год большинство возим именно из Васищева. Но в этом году проблематично, потому что она очень сильно померзла. Когда она уже началась, под пленочкой все было и все равно померзла. Поэтому в этом году урожай более меньше. Цена особо не падает. То есть колебается между, в принципе, ну, 80-100 гривен. Вот так вот. Пока в этом сезоне только так. И все говорят, ну вот покушали, как бы килограммчик взяли, деток покормили и все. Потому что закрывать сейчас многие не закрывают, а замораживать нет возможности, потому что выключают свет. Из-за этого, конечно, потребительская способность очень уменьшилась. Закарпатье была более дешевая клубника, но, к сожалению, она к нам не доезжает в таком качестве, как наша. Ребята, подходите. Местная сладкая. Харьковская область, она... прифронтова, реально прифронтова, і це безумовно впливає на ціну. Доставляти з іншого регіону зараз паливо не дешеве і, кажуть, ще подорожче. Це буде дорожче для нашого регіону. Як правило, це місцева культура і немає великого сенсу, наприклад, з Херсону везти сюди полуницю, умовно кажучи. 120 гривень. Якщо порівняти з минулим роком, то ціна трохи вища. Минулого року ціна в цей період була десь 60-70 гривень. От буквально тиждень-два, і це буде період мінімальних цін на полуницю. Я раджу всім господаркам скуповувати полуницю для того, щоб неможливо її на зиму заморозити або щось таке, або просто насладитися цією чудовою культурою і дуже корисною. На 100 гривень можна? Дякую, приємного. Здрасте, йдіть пробувати клубничку.